Як оцінюєте те, як самі зіграли? Ну, я думаю, ми нормально зіграли на ту, як сильна команда. Ну, проти. Взагалі важко було? Ну, так, да, перший раз дуже важко. Ти вже скільки займаєшся футболом? Дето років три. Три роки. Ти почав займатися ще? Ну, так. На волю? Ну, так. Да. Чуть грав там, в дитинстві, як так. І зараз займаюся. Як тренуєтесь? Скільки разів, скільки часу це займається? Постійно, після 5 часов, так як положено, виходимо, турніри проводимо. Чемпіонат міра по футболу смотрите? Так, да, дуже цікаво. Хороший чемпіонат. Ну, тобто можливість була подивитись? Ну так, звісно, дають дивитися футбол. Угу. На що ти сьогодні сподіваєшся? На перемогу? Ну так, да, думаю, хоч один матч виграти, звісно. Тому що не можна просто здаватися.